Привіт, дорогі друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні хочу запропонувати вам фіноки, запіканка фіноків. А зараз розповім. Фіноки розрізати поздовж на четверо, порізати скибочками тоненькими, вкинути в кип'ячу підсолену воду на 4-5 хвилини. Витягнути, вложити в лідяну воду, схололо, витягнути, зцідити і робити запіканку. Ложимо в шар. Фіноків, зварених в шар. Пізніше висипаємо по фінокях помідорів, 6 помідорин порізані маленькими кусочками, скибочками. Пізніше висипаємо оліви чорні. По версії висипаємо формаджо кусочками або посипати. Тверде формаджо, а можна формаджо каратуча натерте. Арахіс посипати. І пане гратучате. Хліб натертий. Все це вложити, положити в духовку на 25 хвилин. Воно побуло в духовці 25 хвилин. Ми його витягуємо і дивимось, що воно. Дивіться, яка краса, а який запах. Дорогі друзі, дивіться, яка гарна запіканка. Дивіться, яка чудова запіканка. Смачна. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки. Пишіть мені, чи сподобався вам рецепт, чи ні. Як маєте якісь гарні рецепти, пишіть мені. До нових зустрічей!